Подвійні свята відзначила Билбасівська школа 1-2 ступеню. Напередодні Всеукраїнського дня вчителя школі виповнилося 100 років. На захід зібралося чимало випускників і педагогів різних років. У нас дуже багато педагогічних династій, люди, які работали здесь и приводят сюда своих детей. Дети педагогов работают в нашей школе. Уже мои ученики работают в этой школе. І всього у нас 23 педагога. Невеличка спортзала не змогла вмістити всіх випускників різних років, які прийшли поздоровити з ювілеєм рідну школу і згадати дитинство. Я починав вчитися ще по ізбушкам. У нас прибули в перший клас і одразу з першого у третій клас переводили, хто успів. І після третього класу направляли в ремесельне училище, железнодорожне, везде, тому що не хватало робочих рук, всі ж воювали. Тоді не думали о тому, що, а як же, щоб прогуляти урок, або щоб не прийти, це відсутствувало. В то время у нас, прежде всего, було чувство ответственности, то, що ми обязаны тим людям, які нас учать житті. Серед почесних гостей на заході були присутні селищний голова, начальник районного відділу освіти, представники Слов'янської районної адміністрації. Школа, є таке враження хороше, сильна не кількістю своїх учнів, а іменно слава своїх учнів. Как раз от Билбасовская школа есть тому пример. З нагоди свята за плідну підготовку школярів грамотою відділу освіти району нагородили колектив вчителів школи. А Донецький обласний відділ освіти та науки висловив подяку директору Ірині Мусіхіної. Вчителів Марію Кияшка, Ніну Герасименко та Галину Скорик нагородили почесними грамотами і цінними подарунками. Не залишилася осторонь і громадськість. Від громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон» школа отримала тенісний стіл та кавоварку. Школа. Пусть она живет, работает еще не одно столетие. Пусть укрепляется ее материальная база. Пусть всегда звучат детские голоса в ее стенах.